Останнім часом у місті і області гаряче. Ракетні удари, постраждалі, жертви. Сьогодні через атаку РФ по Синельниківському району одна людина загинула, 9 отримали поранення. А в лікарні у Дніпрі й досі 13 постраждалих через ракетний удар у п'ятницю. Що не новина, сумна звістка. Що не звук, страх чергового прильоту. У таких умовах емоції зашкалюють. Як рятуються, порадами діляться народні експерти. Посмішкою. Ні, просто самообладання, скажімо так, це дуже гарна якість для людини, тому просто максимальна внутрішня впевненість, що все буде добре. Фокусуюся на чомусь гарному, дивлюся комедійні фільми, гуляю. Як тут можна заспокоїтися, якщо таке коїться? Треба більше, щоб було сну. Ну, якщо ці атаки не дають нам висипатись, то треба шукати можливість досипати днем. Немає ніяких лайфхаків. Тримаємося, бо віримо в наше ЗСУ і ППО. Укриття і все буде добре. Працюю на роботі. Та, мабуть, музика та комп'ютер. Відволікає? Так. А як ви слухаєте музику? Та зазвичай це, мабуть, якийсь альтернативний рок, щось таке. Чесно, вони взагалі мене ніяк не трогають. Ми спимо. Дитина навіть не просипається. Ми купуємо з Донечкою морозиво та включаємо улюблений мультфільм і дивимося. Мій улюблений мультфільм – це «Щенячий патруль». Дружина мені розповідає, що відбувається, читає Ніколаївського «Ванька» і все. Так і рятуємось. Не знаю. А ви особисто не читаєте новини? Ні, я читаю раз в день, можливо, два рази, бо якщо читати постійно, тоді важко працювати. Та просто якби стараюсь, щоб на це не реагувати і все. Я заплющую очі та намагаюся медитувати. Я знаю, що вони скоро закінчаться, тому в мене немає, знаєте, таких проблем емоційних.